7 в Україні. Розпочнімо інформаційний день на Інтері. Я Олексій Фадєєв. Доброго ранку. Нападників, які напередодні ввечері обстріляли автобус на трасі біля Люботина на Харківщині, затримали. Невідомі заблокували рух мікроавтобуса, в якому їхали представники громадського об'єднання «За життя». Обстріляли його з травматичною зброєю та втекли. Кілька пасажирів зазнали поранень. Подробиці в сюжеті. Автобус із учасниками партійної конференції повертався до Харкова. На під'їзді до міста невідомі заблокували транспорт і змусили його зупинитися. Мікроавтобус почали окружати 4 або 3 машини, почали блокувати рухання. Одна різко зупинилась і почалась стрільба по колесам. Я так зрозумів, що машина просто зупинилась. Почали бити стекла, внутрь бросили шумові гранати, в общем, все за дим пішов. Почалась стрільба. Із розтрощеного салону автомобілі швидкої забрали 4 потерпілих. Попередньо встановлено, що вони отримали поранення з травматичної зброї. Зараз вони знаходяться у лікарні. За попередніми даними, стан їх здоров'я задовільний. Убитих немає, загиблих немає і немає заручників. Син водія мікроавтобусу розповів, його батько, який здійснював перевезення, після цього нападу лишився без нічого. Одразу після нападу поліцейські оголосили план перехоплення «Сирена» і невдовзі затримали 14 нападників. Справу розслідують за статтями «Хуліганство» і «Замах на вбивство». Світлана Шакера, новини, телеканал «Інтер», Харківська область. На фронті минулої доби панувала тиша. Ворог не вчинив жодної збройної провокації на підступах до українських позицій. Користуючись тимчасовим дотриманням режиму припинення вогню, сапери й далі розміновують прифронтові зони. Антирекорд поставлено в Україні. Минулої доби 49 летальних випадків від COVID-19. Нових інфікувань майже 2000. Півтисячі пацієнтів ушпиталили. Найбільше заражень у Києві, на Харківщині, Львівщині та Одещині. Загалом коронавірус підтвердили вже у понад 112 тисяч українців. Вилікувалися більш ніж 54 тисячі. Найчервонішою на карантинній мапі України поки що є Рівненщина. Там під локдаун потрапили 3 райони і 2 міста. Чи дотримуються люди там суворих обмежень, розкажуть мої колеги. Місто Костопіль та прилеглий район вже 2 тижні, як живуть у так званій червоній зоні. Це означає, що тут діють найсуворіші карантинні обмеження. Залізничний вокзал та автостанція зачинені. На платформах пасажири очікують бодай якийсь транспорт, щоб доїхати з райцентру до своїх сіл. Громадський транспорт у Костопілі так і не запрацював з весни. Місцеве самоврядування не приймав рішення про відновлення міських маршруток, зокрема. Район їздили ми буквально місяця півтора. На автостанцію все ж заїхала одна маршрутка, але коли водій побачив знімальну групу, почав тікати. У людей немає іншого виходу, тож звертаються до нелегальних перевізників. Скільки можна жити на карантині? Я пенсії не отримую і групу не отримую. Що мені, за що мені жити? Ледь кінці з кінцями зводить і місцевий бізнес. Власник «Астропабу» Богдан розповідає, що заліз у кредити, звільнив половину персоналу. А коли підприємці дізналися знову про червону зону, вийшли на протест. Місцева влада пішла на поступки. Кафе та магазинам дозволили працювати. На літніх майданчиках на винос із собою можна. Вийти з червоної зони Костопільського району поки шансів немає. 400 інфікованих на 100 тисяч населення, звітують обласні чиновники. А ще місцева лікарня переповнена. Щодня, кажуть медики, швидкими сюди доправляють щонайменше 6 хворих. У нас перебуває на стаціонарному лікуванні 41 хворий, в інфекції 12. 23 в хірургічному перепрофільованому. Найважчі хворі – це перебуває в реанімаційному відділенні. В даний час є там 6 хворих, повністю завантажене. Не краща ситуація і у всіх інших опорних лікарнях області. Загальний відсоток завантаженості ліжкового фонду закладів охорони здоров'я першої хвилі, а це 6 лікувально-профілактичних установ, складає 49%. Перепрофільованих ліжок дещо нижчий відсоток – це 25%, інфекційних 79%. Щодоби в області фіксують майже 90 нових випадків ковіду. Відтак в регіоні розгортають додаткову лікарню. Хворих уже з наступного тижня прийматиме медзаклад у Здолбунові. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.
На Харківщині правоохоронці викрили підпільне виробництво тестів на коронавірус. Прибутковий бізнес налагодила група харків'ян. Зловмисники масово виробляли комплекти для відбору і транспортування біоматеріалу. Готовий товар через підставних постачальників збували медустановам. Під час трусу в ділків вилучили 200 тисяч готових наборів і сировину для ще 400 тисяч загалом на 12 мільйонів гривень. Майже сотня хасидів застрягла в залах очікування аеропортів Києва, Одеси та Запоріжжя. Попри урядові обмеження, вони таки прибули до України на святкування юдейського Нового року в Умані, але вийти з литовищ не можуть уже понад добу. Про це повідомляє об'єднана єврейська громада України. Нагадаю, відсьогодні Україна на місяць закриває кордони для іноземців. Понад 150 людей схопили напередодні білоруські силовики. Офіційна причина затримань – перевірка документів. Інцидент стався на площі Свободи у Мінську. Там мітингарі зібралися на акцію солідарності у зв'язку з розгоном протестувальників біля Червоного костелу. За даними білоруських ЗМІ, силовики також кинули в автозак 20 медійників. Їх відвезли до відділку в МВС Білорусі. Затримання підтвердили та обіцяли випустити журналістів за умови наявності відповідних дозволів на зйомки. Ну а тим часом Путін напередодні заявив, що білоруська міліція діє доволі стримано і що на прохання Лукашенка в РФ зібрано резерв силовиків. Але вони, мовляв, не втручатимуться в перебіг подій, поки, цитую, ситуація не буде виходити з-під контролю. Шестеро людей загинули в американському штаті Луїзіана. Сотні тисяч жителів США без води та світла. На американське узбережжя Мексиканської затоки налетів руйнівний ураган Лора. Він набрав сили до четвертої, передостанньої категорії небезпеки. Його потужність уже навіть порівнюють із нищівною Катріною, що спустошила Сполучені Штати 15 років тому. Шалений вітер, понад 240 кілометрів за годину та шестиметрові хвилі. Тропічний шторм Лора, що сформувався над Атлантикою, переріс в ураган і нині посилився до четвертої категорії. Синоптики класифікували його як надзвичайно небезпечний і прогнозують, цьогоріч він стане найпотужнішим на території США. Першими приймають удар стихії Луїзіана і Техас. Загалом на потенційному шляху циклону мешкає 20 мільйонів людей і розташована четверта за численністю населення американське місто Г'юстон. Регіон – осередок нафтовидобування у США. 90% платформ зупинено. Тут оголосили обов'язкову евакуацію узбережних поселень. Свої домівки змушені покинути понад 600 тисяч жителів цих штатів. Щоб уникнути небезпеки, обов'язково дослухайтеся до наказів про евакуацію. Чи то обов'язково, чи добровільно. Таких ударів стихії в нашому штаті не було кілька десятиліть. Більшість людей поспішає виїхати з потенційно небезпечних регіонів. Перед від'їздом забивають вікна дошками і сподіваються, що їхня оселя вистоїть. Боюся, що будинок завалиться просто на нас. Якщо не наш, то чийсь. У нашому місті багато старих будівель. Ще й дерева можуть падати, тож треба тікати звідси. Водночас, за підрахунками посадовців, майже 150 людей від евакуації відмовилися. Сміливців попередили, вони лишаються на свій страх та ризик і можуть не дочекатися допомоги упродовж кількох днів. Я залишаюся. Удома маю запаси необхідного. Обов'язково наберу води, якщо раптом не працюватиме водогін. І куплю свічки, бо може і світла не стане. Усе, що ми можемо зробити, це сподіватися на краще і готуватися до гіршого. Побачимо, як буде. Поки що нестримна Лора тільки насувається на материкову частину, а її вже називають потужнішу за Катрину. Найбільш руйнівний ураган в історії США. 2005 року він забрав майже 2000 життів. Лора вже спустошила Гаїті, там понад 20 жертв. Пронеслася над Домініканою та Кубою. Через сильні вітри та зливи ці регіони повністю знеструмлені. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. В іншому штаті, в Каліфорнії, тварин рятують від наслідків стихійних пожеж. Їх масово привозять до польових ветклінік і лікують від опіків. Далі на звіря чекає тривала реабілітація. Потім ветеринари вирішуватимуть, кого випустять у лісові хащі, а хто ще залишиться в зооприхистках. Каліфорнійські ліси палають уже понад 3 тижні. Вогонь забрав життя 7 людей, знищив майже 1500 будинків.
Із такими новинами розпочався день. Оновлену інформацію представимо вам о 8-й годині. Залишайтеся з нами.